Чи була за Польщі традиція, звичка готувати такі страви, як, наприклад, пельмені, чебуреки, О, котлети? дайте мені свого. І ви знаєте, що? Тобто розуміло, що Та російські такі. що ви, навіть не в тім справа, але, пане Тарас, що то за страва, сире м'ясо, завинути в сире тісто, і його трошки там прокип'ятити і то їсти. І ви знаєте, що мій старший правнук не їсть пельменів. Каже, бабцю, то фу. Я кажу, маєш рацію, Ілюня, він Ілля називається, я кажу, маєш рацію. Я кажу, тому що уяви собі ту страву, кажу, сире м'ясо, завинене в сире тісто, і трошки прокип'ятити, потім ти фе, бабцю, того не їм, нікого їсти не буду. А так всі вмирають за тими пельменями, Ілля не їсть пельменів. Не їсть, до уст не бере. Тобто ніхто за Польщі не знав, що взагалі Та ви таке. що, ні. Варилися пиріжки з м'ясом. Ну, вареники, Вареник з пиріжки з м'ясом. м'ясом. Варене м'ясо. Яке м'ясо? Кусочок телятини, кусочок свинини, печіночка, кусочок легенів. То що ще варив? Закришувалося морквою, петрушкою, пастернаком, всьою закришкою. Те м'ясо, води мало, воно ніби як то кажемо, скаль тушилося. Ну так смажилося в цьому. Але щоб не смажилося, а щоб таке варилося, щоб там була рідина. Ну то варилося тоді на друшлях, то розсіджувалося. Вся та приправа, вся та зеленина, і всі ті моркві, петрушки, то все, все то лишалося в друшлякові, все то перемелювалося. Все то перемелювалося, тоді смажилося на пательні цибулька, давалося до того м'яска, перемішувалося і варилися пиріжки з м'ясом. Пиріжки з м'ясом. Це пиріжки з м'ясом. Ну, Тобто так як м'ясо, ми. вареники. Тобто Вареники ти. м'ясо Ну, ми не готове, кажемо тільки. вареники, кажемо пиріжки. Пиріжки. Пироги з м'ясом. Пироги з м'ясом були. Але навіть такої форми, як пельмені, вони ніколи не мали тут. Ніколи в житті. Котлети. Таке було? Пишу. Таке, як котлета, було? Так, снецлі були. Таке, як називалося? Снецлі. Шницелі. Снецлі. Чим вона відрізнялася від тої такої грубечої російської котлети, яку важко Не була просмажити? така груба. Не була. Ні, не була така груба. Не була дуже смажена, така. Ну, вона була отака такої товщини, отакої величини, немаленька. Зрази. Що таке зрази? Саме знаєте. Ні, я чув назву, але я Того. просто не То орієнтуюсь. те саме м'ясо, що на котлети. Так. Таке саме. Що дається, і чесничок, і цибулька дається туди. То сире м'ясо. Перемелюється так само, як на снецельки. Тільки снецьлі ви макаєте в терту булку, зразу ви макаєте в муку. Не кругленьке, ну такого от, і на олійкові. Трошки смальчику треба дати, бо тепер олія дуже неякісна. Якщо смажити на одній олії, вона моментально випаровується і пательня суха. Так що я мушу давати трошки смальчу до олії. І тоді я смажу їх на пательні. Я їх посмажила, вже поскладала. Не дуже так їх смажити сильно, але щоб вони скріпли. Вже виложила їх, тоді туди даю терту моркву, цибульку до того тлушту, що смажилися зрази. І то все присмажую. І в той час, і даю, вже я то смажу, даю трошки муки, роблю запрошку. Тоді складаю в риночку зрази, то заляла водою, а якщо є відвар, отой відвар, що варилося м'яско, тим відваром я заливаю ту муку присмажену, і цибульку, і цю. Заливаю зрази і ставлю на кухню на маленький вогонь під накривку. І воно на маленькому вогні, воно доходить. Потім під кінець розтираю 2-3 зубчики, залежить, яка кількість, чесничку. І даю туди чесничку, замішала.